Вітаю! Тема тренінгу – комплексна термомодернізація будівель. Під час тренінгу ми розглянемо наступні питання. Це основні шляхи втрат тепла, результат виконання термомодернізації та регулювання теплоспоживання. Під час попередніх тренінгів ми розглянули, як зменшити споживання будівлі, а саме зменшити тепловтрати через основні огороджувальні конструкції будівлі. Через стіни, вікна, підвал, перекриття та зменшення втрат тепла з вентиляцією. Відповідно до норматив, питома енергопотреба для будівель лікарень становить 48 кВт-годин на метр кубічний приміщення для першої кліматичної зони. Відповідно до наших досліджень, вимірювань, ми з'ясували, що фактичне значення для середньої української лікарні становить близько від 80 до 120 кВт-годин на метр кубічний за рік. Тобто перевищення споживання складає в 2-3 рази. Що ми запропонували? Ми повинні провести утеплення будівлі і також зменшити втрати тепла з вентиляційним повітрям. В результаті ми отримали більшу температуру в приміщенні. Це ми відчули, нам стало значно комфортніше. Але, відповідно, що сталося з нашим теплоспоживанням, системою опалення? Насправді теплоспоживання збільшилось. Років 10-15 назад в Польщі відбулася комплексна термомодернізація будівель, житлових будівель. Вони провели утеплення стін, заміну вікон, всі поверхні були утеплені і встановили теплолічильники. Під час моніторингу з'ясували, що споживання будівлі збільшилось на 3% в середньому. Тепер давайте розберемось, чому так сталося. На цьому знімку ми бачимо тепловізійний знімок частини будівлі, неутепленої будівлі. Ми бачимо, що через низький термічний опір стін навіть видно систему опалення. Ми чітко бачимо, де розташовані опалювальні прилади, як вони працюють. І бачимо, які приміщення недогріті, тут приміщення більш холодне, ці приміщення більш теплі і так далі. В цьому ж, ця ж будівля була утеплена частково, і ми на цьому слайді бачимо знімок тепловізійний цієї ж будівлі, але з іншої сторони. Що нам кидається в очі? Перше, ми вже не бачимо системи опалення, тобто термічний опір стін став значно кращим, більшим. Але у нас тут з'явились якісь пожежі. Якщо подивитись на візуальне зображення, оптичне зображення, ми побачимо, що в цих приміщеннях повністю відкриті вікна. І ці вікна відкриті, з'ясували, що вони відкриті не через те, що відбувається провітрювання, а через те, що ця частина будівлі має значний перегрів в приміщеннях, через що люди постійно відкривають вікна, а частина будівлі, яка не має утеплення, весь час замерзає. Що треба було зробити? По-перше, треба було виконати повне утеплення будівлі. Для регулювання температури в приміщеннях повинно бути впровадження регулювання локально кожного приміщення. Тобто повинні бути встановлені термостатичні клапани на радіаторах, на опалювальних приладах. От ми бачимо приклад двох типів термостатичних клапанів. Це автоматичний з налаштуванням по годинам доби, по дням тижня і так далі. Святкові, несвяткові, можна виконувати зниження температури в вихідні дні, в нічні дні, години. А це механічний, який налаштовується на якусь температуру і в ручному режимі можна знижувати на вихідні або на години, коли немає людей в приміщенні. Що дає така система? По-перше, точне підтримання необхідної температури. Вже людина не відчуває дискомфорту через
перевищення температури вище якоїсь комфортної або не відчуває недогрів, тобто створення комфорту. Також відбувається через це економія. Людина не відкриває повністю вікно для провітрювання і не використовує якісь заходи для підвищення температури, наприклад, електричні обігрівачі, які тепло від яких має значно більшу вартість, ніж від централізованої системи теплопостачання. Тепер розглянемо, що ще треба, щоб ця система запрацювала, система регулювання. Зазвичай в старих будівлях, лікарнях на подачі від тепломережі у нас є елеваторний вузол. Що він собою представляє? Це пристрій, в який підключається тепломережа централізована від міста або від котельної, тут подаючий трубопровід, і трубопровід повернення теплоносія системи опалення будівлі в тепломережу. І є трубопровід подачі в систему опалення, трубопровід повернення. Також ми бачимо тут трубопровід підмішування. Для чого він слугував? Тепломережі, які раніше були спроєктовані, вони були високотемпературні. Тобто в тепломережах температура теплоносія становила 120-150 градусів. І для того, щоб було можливо подати цей теплоносій в систему опалення, потрібно було охолодити теплоносій. Охолодження відбувалося за рахунок підмішування холодного теплоносія системи опалення на подачу. Для підмішування слугував елеваторний вузол, тобто гідроструменевий насос, який створює перепад тиску між подавальним трубопроводом і зворотнім трубопроводом. Як він це створює? В елеваторі є сопло, через яке виривається з високою швидкістю теплоносій. І в зоні, де він виходить, є камера, в якій створюється через цей ефект знижений тиск, тобто зменшується тиск у камері. І через це підмішується, підтягується теплоносій зворотного трубопроводу. Потім воно змішується, температура падає і подається в систему опалення. Перепад тиску між подачею та зворотку в системі опалення створював саме цей пристрій. Рух теплоносія в системі опалення не створювався насосами котельної або теплової мережі, а саме створювався оцим гідроструменевим насосом. Через це, через його особливість конструкції, ми маємо перепад тиску лише в межах від 1,2 до 1,7 метрів водяного стовпа, тобто 0,12-0,17 бар або кілограм на сантиметр квадратний. Тобто досить маленький перепад тиску. І цього перепаду тиску повинно було вистачити тільки на те, щоб прокачати теплоносій через нашу систему опалення, через трубопроводи, через радіатори. А з часом наші трубопроводи, радіатори ще й позабивались мулом, і наша витрата стала менше. Якщо ми захочемо ще поставити термостатичні клапани в систему, то гідравлічний опір нашої системи збільшиться, і теплоносій, рух теплоносія може навіть зупинитись в якихось віддалених частинах системи опалення. Тому модернізацію системи опалення просто встановленням термостатичних клапанів на опалювальні прилади ми не можемо зробити. Ми повинні ще що зробити з нашим перепадом тиску. Для цього ми повинні впровадити індивідуальний тепловий пункт з насосною циркуляцією. Тут я показую схему, принципову спрощену схему індивідуального теплового пункту. Тут вже створює рух теплоносія в системі опалення, от тут у нас показана система опалення, саме насос, циркуляційний насос, який працює по цьому колу,
Він не качає теплоносії з мережі і не закачує в мережу. Він працює сам на себе, на систему опалення. А підмішування теплоносія, збільшення теплоносія, зменшення відбувається за рахунок роботи клапану підтримання температурного режиму в системі опалення. Як він працює? Є контролер, який отримує дані від датчика температури зовнішнього повітря. І в залежності від температури повітря контролер створює, дає сигнал на відкривання клапану подачі теплоносія, затікання теплоносія системи опалення, відповідно до графіку залежності температури зовнішньої і температури в системі опалення. Тобто, якщо у нас досить тепла погода, наприклад, плюс 5 градусів, то вибирається таке затікання теплоносія з тепломережі, щоб в системі опалення була температура теплоносія десь 40 градусів. Якщо у нас зниження температури зовнішнього повітря до мінус 10-15, то тоді клапан повністю відкривається і в системі опалення підтримується температура 60-90 градусів, в залежності від характеристики будівлі і характеристики системи опалення. Така система, вона дозволяє впровадити регулювання теплопостачання будівлі і економія, яка може бути досягнута лише за рахунок регулювання режиму, коли у нас є весняні періоди, осінні періоди, коли ще не дуже холодно, у нас є денне збільшення температури, тільки за рахунок підтримання оптимального теплоспоживання ми можемо досягти економію 25%. А впровадження насосної циркуляції дозволяє нам встановити додаткові наші обладнання, це балансувальні клапани і клапани, термостатичні клапани підтримання температури в кожному приміщенні. Це ще дає досить суттєву економію. Що собою представляє індивідуальні пункти теплові? От один з прикладів індивідуального теплового пункту. Це досить простий, це для системи опалення. Ми бачимо насосну групу циркуляції. Тут може бути насоси або здвоєні, або два окремих. Це клапан регулювання подачі теплоносія, запорна арматура, фільтри, ну і система керування цим обладнанням. Також індивідуальні теплові пункти можуть бути досить складними. От це двохконтурний тепловий пункт для системи опалення, система гарячого водопостачання. Тобто вони досить різні за конструкцією, конфігурацією, але всі вони виконують одну ту саму функцію. Таким чином ми побачили, що термомодернізація не включає тільки утеплення стін, заміну вікон або утеплення фундаменту. Це комплексний підхід до рішення проблеми, це комплексні рішення, які дозволяють досягнути дійсного економічного ефекту і досягнути оптимальних температурних режимів і комфорту в будівлі. І також треба дотримуватись якісного виконання робіт. На цьому все. Дякую за увагу.